Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 28 жовтня орієнтовно склали. Особового складу близько 69 700 осіб ліквідовано, танків – 2640, бойових броньованих машин – 5378, артилерійських систем – 1698, РСЗВ – 379, засоби ППО – 192, літаків – 272, гелікоптерів – 251, автомобільної техніки та автоцистерн – 4088, кораблі та катери – 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1401, крилаті ракети – 351, спеціальна техніка – 151. Дані уточнюються. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!